Я був на виїзді, повертався, і в мене працював радіоприймач, і там була пісня. Фристайл, мені здається. Ані спішити нас хоронить. Ані считай победы по дням. Слышали, нет, эту песню? Вот. Поэтому кто-то поспешил. И слишком переоценили свои силы. И гадайте, який це зараз рік? 2014 чи 2017? Хто відгадає? Хто відгадає, який це рік? 2014 2017, а? Спішити нас хоронить, а у нас ще здесь діла. У нас дома дітей мало-мало. Та й просто хотілося пожити. Закликаю, як ви, напевно, і очікували, внести і узгодити, нарешті, зміни до Конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Щоб полегшити для вас прийняття цього рішення, щоб у вас не було відчуття, що воно якимось чином спрямовано проти вас, я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року для депутатів вже нової Верховної Ради. А ми так любимо всі темноту, а по щекам хлещет лад.